команда Шевченківської ради на чолі з Артемом Атаманенком навідалася до однієї із багатодітних сімей району, аби привітати маленьких членів родини із початком нового навчального року. Одним із тих, до кого завітали гості районної ради, стала сім'я Самійлових. Дітки потрясаючі, дуже цікаві, красиві, умні, енергічні. В цей день, День знань, ми хотіли подарувати подарки, які допоможуть в учебі, саморозвитті, щоб вони могли радувати своїми маленькими успіхами своїх близьких. Як зазначив районний голова, це унікальна та дивовижна родина. Батьки виховують 6 прекрасних дівчат. Саме тому місцеві депутати звернули увагу на цю сім'ю. Адже самотужки батькам нелегко виховувати стільки дітей. Ну, слава Богу, допомога хороша є. Муж дуже добре допомагає. І мама у мене теж дуже багато, так, велику лепту вносить в нашу сім'ю. Звісно, не завжди буває, особливо, коли болеють тяжело. Ну, слава Богу. З Божою допомогою справляємося. Ну, і помічник, я ж говорю, хороші. Подружжя для своїх дітей не жалкує зусиль, аби виховати із дівчат гідних людей. Дівчата вивчають біблійну літературу, а дошкільне виховання батьки надали малечі самі, вдома. Як зазначили представники Шевченківської ради, таких родин у районі багато. Та попри це, депутати намагаються допомогти усім. Адже батьки не завжди можуть впоратись із труднощами. На даний момент ми на цьому окрузі проводимо работу как депутат, как волонтер, общественная деятельность, благотворительный фонд у нас есть. Сегодня мы посетили несколько семей, многодетных и малообеспеченных, подарили подарки деткам, поздравили с 1 сентября, с праздником. Эту работу мы постоянно проводим, то есть мы постоянно поддерживаем такие семьи, если есть какие-то проблемы, они к нам обращаются, и сами мы навещаем очень часто, поздравляем там с Новым годом, с праздниками, со всякими, и пытаемся всячески, чем можем, помогать.